vítáme vás u nového pořadu ITV Plus, posezení u kávy, v kterém si budeme zvát zajímavé hosty. Dobrý den, vážení diváci. Dovoluji si vás pozvat do Ukačeva, do Gram teatru, je to tady takové divadlo, a na vlastně povídání se skupinou Lusinský grunt a předávám slovo. Já, Malčecký Nestor, kierownik ansamblu Rusnaki, že kieruju víc jak 40 roku. My folklorní, čisto folklorní ansambl u nás i praktično nazva u nás від того йде, як колись нас називали. Ружини, Руснаки, і ще й була Подкарпатська Русь, так що за Чехів. І то ми все Руснаки, і це ми у фольклорі відображаємо. Ми не переводимо на українську мову ніяку, чисто лише наш той фольклор, як є, записаний. І ще 100 років, 200 років тому назад у цих піснях. Ми то виконуємо чисто закарпатським таким говором і керуємося лише тими піснями, які наші предки співали. Так, а я бих се зептав, чим се інспіруєте пісні, якою маєте інспірацію в днішній добі, або dáváte do těch písní i bojové písně, nebo prostě jak vnímáte dnešní dobu? Je, máme. Máme v nohu jdeme z našeho життя, takže my máme navíc i військові písni, які za armii, bo musíme to, tomu, що і нас багато є по полеглих воїнів, наших родичів навіть є багато, і ми ці пісні виконуємо майже кожний концерт. Навіть в наш час ми стараємося виконувати ці пісні на військову тематику. І є багато таких пісень, що у нас один наш колега, та він є композитором, і він пише пісні під фольклор. Так що ми тим займаємося, і переважно, я кажу, наш репертуар лише входять пісні старої, я кажу, фольклорних записів, навіть 100-150 років тому, 200 років навіть є, що ми записали, є записані у збірниках. Але вони стоять у збірниках, записані, а ми то виконуємо. Так що ми так в основному робимо, працюємо. А колік є вас ве скупині? Колік музикантів грає? Нас 5 музикантів тепер, але було перед тим 6-7 навіть більше. То багато помирало, вже з старшого віку. Але ми стараємося, основа, ядро у нас, то є, зараз, як кажуть, ціле. І ми то керуємося тим, що ми когось запрошуємо, інколи є таке, що запрошуємо на 1-2 концерти когось. Так, але то переважно ми центральні наші ігроки, як кажуть, то лише 5 музикантів. No a chtěl jsem se zeptat, jak bych to řekl, kde všude působíte? Myslím, že na Zakarpatí? Ne, lише na Zakarpatí. My i po Ukrajině jízdemo, i jízdili jsme v Maďarštinu, v Slovakiu, jízdili jsme v Němeččinu, jízdili jsme v Švejcárii, v Itálii byli na koncertech. Takže my багато роз'їжджаємо. Роз'їжджали. Тепер, на жаль, такі моменти в житті нашому, що нікуди майже не їздимо, сидимо вдома, як кажуть, на базі сидимо. Так що, але переважно їздили ми по цілій Україні.
My nawet mamy premię imieni Iwana Owijenka przysłużono, taka to, jak pisze Szewczenko, w swojej premii druga. I my zasłużyli taką zasłużyli tę premię już багато років, вже 6 років тому назад. Так що є, здобутки є великі у нас в колективі. A navazujete i s jinýma zakarpatskýma skupinama prostě spolupráci nebo takhle? Máme, tak. My pracujeme navíc s národným artistom zakarpatského chora Petrom. Ми співали з ним разом і на концертах, і ми запрошуємо його до себе сюди, або їздимо туди до нього на концерт, так що пан Матій Петро. Петром, ано, пан Матій Петро. Так, ну, і ми з ним... Артиста, я вважаю. Так, ми з ним спілкуємося дуже, так що він і тепер запрошував до себе, але, на жаль, тепер не можемо такі великі концерти робити, тому що військовий час, так що... Ясно. No, takže já bych poděkoval Rusňackému Gurtu a děkuji panu kapelníkovi a vedoucímu hodně štěstí, zdravíčka a míru. A to je to nejhlavnější. A já říkám, že zdravíčko a mír. Tak, a všechny tak ostatní věci jsou pomíjivé, jak já říkám. Děkujeme pěkně. Де терня, там терня, а в реметі терня. Ружа біла лелія, горіхове серня. Горіхове зерня, лимна коштування. Горіхове зерня, лимна коштування. А в реметі дівчата, ружа біла лелія. Лимна любовання. А село Ремета на ямі на ямі. А село Ремета на ямі на ямі. Так і в нього дівчата ружа біла лелія, як на малюванні. Горіду, долуйду, моя кришка з краю. Ей, люблять мене дівки, ружа біла лелія, бо я такий файний.
материнска ласкава усмишка и засмучени очи кроши твои. И твоя безрадлива материнска ласкава усмишка и засмучени очи кроши блакитные. Я візьму твій рушний, простелю нашу долю. Тихим шелесті трав, щебетані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, твоя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, водила мене у поля край села. І в дорогу далеку, і мене на зорі провожала. І рушник вишивав, на щастя дала. Чужима жонами, бежетима горами, за чужима жонами. Чужі жони так і суть, паленочки принесуть. Чужі жони так і суть, паленочки принесуть. Паленочки чи вина, пийде хлопці, пийде хлопці до рана. Паленочки, ще вина, пийде хлопці до рана. Вже мені треба гетити, не хоче я пустити. Вже мені треба гетити, не хоче я пустити. Та й каже, сідай, мили, коло мене, та цілуй. Танцюй-ня до рана, сідай, милий, коло мене, танцюй-ня до рана. Ха! Рано піде свищучи, веселося сміючи. Рано піде свищучи, веселося сміючи. Що ти мене ночував, солодкося, солодкося цілював. Зачалась та любуй, під я зачну мудрувати, під я зачну мудрувати, під я зачну мудрувати, будеш мила панувати. Мила моя, яка ти, курчі носиш кабати,
моя, яка ти, курці носиш кабати, підби мене тя любов, підби мене тя любов, підби мене тя любов, довгі бунти купував. Мила моя, що то, що ти личко попито,